У нас колосальні проблеми з бюджетом Збройних сил України на 16 рік. Ми, як комітет, неодноразово приймали рішення. Ми зверталися до президента, ми зверталися до прем'єр-міністра, в компетенції якого це знаходиться. На сьогоднішній ситуація не вирішена. Але в рамках цієї дискусії нагадую ситуацію про те, що планувалось заповнити оцю бюджетну дірку Міноборони конфіскованими коштами офшорних компаній пана Януковича. Мова йде про 1,5 мільярда доларів, заарештованих на рахунках офшорних компаній Януковича та його оточення в Ощадному банку. Із них 600 мільйонів доларів вже знаходиться в виді грошей, і 850 мільйонів доларів – це ОВГЗ, які кожного місяця погашаються. За ініціативою нашого комітету був розроблений закон 4057, навіть прийнято в першому читанні. А потім відбулася унікальна річ. Профільний комітет, який ведеться, це комітет правоохоронної діяльності, замість того, щоб готувати цей закон до другого читання, прийняв рішення комітету рекомендувати Верховній Раді відмінити голосування по конфіскації активів Януковича. Знаєте, це вперше в історії моїй. Таке цікаве рішення. Тобто комітет зобов'язаний законопроект прийняти в першому читанні, підготувати до другого читання. От вони його підготували. Вони підтримали постанову Верховної Ради про відміну голосування в першому читанні. Вдумайтесь, да? Я неодноразово говорив, я як голова комітету, я як заступник голови фракції Народного фронту, буду добиватись, щоб кошти Януковича були не тільки арештовані, а й конфісковані, повернені в бюджет, і щоб з цих коштів ми профінансували Збройні Сили України. Але на фоні цього всього нас почали звинувачувати в тому, що ми неефективно контролюємо Збройні Сили, що там знаходиться якась там корупція, що члени нашого комітету погрязли в корупції в Мінобороні. Перше, що в коаліційній угоді, яку ми підписали з вами ще в кінці 2014 року, ми забили норму 3% ВВП на сегмент оборони і безпеки. Ця норма в минулому році була виконана. Міністерство оборони було профінансовано на 105%, я хочу підкреслити, на 105%. Я хотів би подякувати прем'єру Яценюку, який забезпечив це фінансування на 105%. І це дало можливість в повному обсязі, це, до речі, було тільки по Збройним силам 2,66% ВВП, це дало можливість всі плани, які були в Міністерстві оборони на минулий рік, фінансово закрити, реалізувати.